17 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Два поверхи палацу спорту звели у Хмельницькому та почали будівництво третього. Про це повідомив директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. За його словами, завершують забивання паль. Завершуємо вже фактично земляні роботи. Там, де була пляма забудови самого фізкультурно-оздоровчого комплексу та самої спортивної арени. Зараз облаштовуємо теж прилеглу територію. Плануємо до 1 липня три поверхи цілком завершити бетонування. Підрядник має виконати ці роботи. Завершуємо наступного тижня забивання повністю всіх паль, які передбачалися на цьому об'єкті. Це порядку десь 750 паль мало бути забито, і з них вже на даний час десь 700 є забитих. Завершуємо роботи також по трансформаторній підстанції. Більше про будівництво палацу спорту в обласному центрі дивіться у випуску новин о 19 та 20.30. Допит свідків у справі екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва розпочався сьогодні. Колишнього посадовця підозрюють у скоєнні ДТП, в якій загинуло двоє людей. Адвокат підозрюваного Юрій Ратушняк наполягав на перенесенні засідання, оскільки, за його словами, не досліджені усі матеріали справи. Та суддя Володимир Навроцький після нарадчої кімнати розпочав заслуховувати свідків ДТП. На судовому засіданні перебував і наш Андрій Гуменний. Більше він розповість у наступних випусках новин. Нагадаю, вчора Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 6 серпня 2019 року включно. Аварія, в якій загинуло двоє людей та п'ятеро травмувалося, сталася 29 травня минулого року при в'їзді в Хмельницький. За результатами експертизи, Роман Миколаєв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміла алкоголю при допустимій нормі 0,2. 36-річний житель Красилівського району спричинив потрійне ДТП у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, на водія було складено 8 адміністративних матеріалів. На вулиці Інститутська громадянин вчинив хуліганські дії, після чого сів автомобіль «Тойота» та зник з місця події. На перехресті вулиць Молодіжна та Інститутська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив наїзд на електроупору, після чого зник з місця події. Ще одне повідомлення надійшло про те, що на вулиці Тернопільська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив зіткнення з транспортним засобом «Рено» та зник з місця події. Патрульні на вулиці Тернопільській помітили вказаний автомобіль. Водій проїхав пішохідний перехід на червоне світло, каже Людмила Чернилевська. Після чого допустив наїзд на бордюр та зупинився. Патрульні затримали даного водія, під час спілкування з яким патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та оформили на чоловіка 8 адміністративних матеріалів за вчинення дорожньо-транспортних пригод, за залишення місця події, за те, що він керував автомобілем без відповідних документів, а також за порушення правил дорожнього руху. Нагадаю, подія сталася на вулиці Інститутській. За словами прес-секретаря головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інни Глеге, між жителем Красилівського району та двома 19-річними хмельничанами виникла сварка, після чого старший чоловік дістав травматичний пістолет та кілька разів вистрілив в опонентів. Далі зник з місця події на автомобілі «Тойота». Чоловіка збив легковик на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, травмований звернувся за медичною допомогою до травмпункту Хмельницької міської лікарні. Справою займається слідчий. На вулиці Кам'янецька відбулася дорожньо-транспортна пригода, під час якої водій, керуючи транспортним засобом «Деоланус», допустив наїзд на пішохода – чоловіка 1977 року народження. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження. Новий маршрут громадського транспорту запрацював у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, новий маршрут об'єднає мікрорайони Лезнево та Південно-Західний. Було запущено новий 20-й маршрут на мікрорайон Лєзнєва, Лєзнєва-Катіон. Протягом декількох років мешканці дальнього Лєзнєва, це Лєзнєва 2, 3, 4, зверталися до міської ради з проханням такий маршрут запровадити. Дійсно, людям доводилося ходити по одному, по 2 кілометри пішки до кінцевої зупинки Лєзнєва або до іншої зупинки, там, де працював регулярний транспорт. Раніше цього неможливо було зробити, тому що не
не було відповідних дорожніх умов, але минулі роки зробили вулицю Молдавську, тепер якби дорожні умови відповідають. Два автобуси обслуговують на сьогодні цей маршрут, це комунальне підприємство «Електротранс». Маршрут набирає обертів, пасажиропоток збільшується, і ми сподіваємося, що це один з небагатьох маршрутів може стати прибутковий взагалі в місті. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!